22 червня виповнило 74 роки з того дня, як у мирне життя наших громадян увірвалася найжорстокіша і найстрашніша війна. Недільного ранку 1941 року розпочався один з найтрагічніших періодів в історії України. За свободу і мир було сплачено неймовірно високу ціну – більше 10 мільйонів людських життів. Роки минають і багато що зникає з нашої пам'яті, але не воєнне лихоліття. Адже ж Велика Вітчизняна війна – це подія, яка навіки лишила слід в наших серцях, відобразилась на нашій історії. Пам'ять про неї жива і понині, і це ми у Відьопольці доводимо щороку у день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни, покладаючи квіти до підніжжя пам'ятників загиблих воїнів та збираючись біля обеліску слави на мітинг-реквієм. Цьогоріч традиційний мітинг-реквієм відкрив голова районної організації ветеранів війни та праці Михайло Олександрович Сейн. Михайло Олександрович ділився з присутніми спогадами та закликав з повагою відноситись до визволителів українського народу, ветеранів Великої Вітчизняної війни. Ніхто з них не повинен почуватися забутим. Ми маємо пам'ятати, якою ціною далася нам перемога. Полеглих воїнів-визволителів учасників мітингу вшанували хвилиною мовчання. Закінчився мітинг традиційно покладанням квітів до обеліску слави. І хоча захід залишився позаду, але ветерани продовжували ще деякий час дружньо спілкуватись, ділячись спогадами воєнних років.